Ви знаєте, зараз багато організацій проводять, от, наприклад, Альянс, там і серія подарувань відбувається. Ну, схожі подарування, просто... Що? Але вони не безкоштовно. Ну так, безкоштовно це тільки ми проводимо. Ні, безкоштовно, тільки це слава Богу, що з'явилися можливість, та, і будемо сподіватися, що і далі буде. Просто багато тих дітей і сімей, хто хоче приймати участь у такому таборуванні, а це, що вони взагалі по селах Одеської області живуть, для них там заплатити навіть 100 чи 150 гривень за дитину за харчування, для них це великі кошти. Це по-перше. А по-друге, це ж треба дитині туристичне все це обладнання, спорядження підібрати. Зібрати її, там це теж кошти. Тому просто якщо робити це за гроші, до нас приїдуть не зовсім ті діти, ну, які хочуть цим займатися, скажімо так. Бо часто є батьки, які можуть дати гроші, але ці діти, вони трошки звикли, ну, до іншого. До комфортного життя. Так, до комфортного життя і інших умов, скажімо. Що іншими словами, то умовами і не фінансово складова, а участь, бажання батьків. Їсти будуть самі лотувати, почати чергувати будуть. Самі діти будуть готувати? Так. Під наглядом? Ні, самі. Ні, під наглядом, але все самі. Ну, діти за 4 доби становляться такі універсальні. Ну, бійці – це грубо дуже, але дуже самостійними, скажімо. Не всі дорослі можуть робити те, що діти за 4 доби вчаться. Євген задоволений, він наджура. Це нашого козака син. Він вперше подібний табір потрапив 2 роки тому в Холодному Яру. Водений табір невеличкий. У нього враження до сих пір є, і зараз фактично вже готовий інструктор по деяким питанням. Як що зробити, як чергувати всі? Приблизний розклад дня. Розклад дня, ранок, підйом. Ранок, підйом, це скільки? 7 годин, 6 годин? Пів на 7 підйом, бо діти самі... Коли на метове містечко хтось прокинувся, прокидаються всі. Тому підйом пів на 7, хоча у 6 вже багато хто прокидається сам. Потім йде невеличке тренування, прибирання табору, сніданок, відкриття таборового дня урочисте. Підйом прапору, так. Після цього групи діляться за інтересами і починається така в ігровій формі навчання. Хтось іде там, запишеться там стріляти, хтось тренуватися там на бокс чи на щось. Зброя не бойова, щоб ви розуміли. Так, ну пневматично. Хтось іде там вчити співати пісні, хтось краєзнавчий клуб, хтось іде в похід. Ну там у нас буде таке, це дуже цікаво, багато напрямків, чим можна займатися. Потім трошки вільного часу після цього, обід. Після обіду відпочинок і знову починаються в ігровій формі різні там, скажімо так, напрямки, як кружки, скажімо так, за інтересами. Потім загальне тренування перед вечерею. Це вже йде такі більш, скажімо так, навантаження фізичне. Ну, сама вечеря. Після вечері трошки вільного часу, прибирання також у наметовому містечку. І нічна вечерня ватра, скажімо так, це такі великі такі вогнища розпалюємо і сидимо, обсуждаємо, що там протягом дня відбувалося. Наші інструктори щось цікаве дітям розказують, діти діляться своїми думками. Ну і так день закінчується. Варимо багато чаю, компоту і п'ємо з печивом. Потім десь об 11 відбій. Ну, закриття таборового дня і відбій. Скажіть, а скільки це все коштує, там обходиться і хто це спонсори, чи хто буде допомагати цим? Це все, скажімо так.
так, частина коштів це кошти нашого товариства. Частину коштів нам дуже допомогла політична партія «Удар» десь всередині. І частина коштів це свідомі громадяни. Я просто не знаю, чи можна їх називати зараз, але по закінченню табору ми будемо давати прес-конференцію. Якщо вони захочуть, щоб ми їх назвали, ми їх називаємо. А скільки всього людей, дітей планується? Планується біля 50 дітей. І період який? 4 доби.